З 1 березня вступила в дію постанова Кабміну про спрощений режим перетину гуманітарної допомоги в умовах військової агресії. Тобто зараз по постанові ми маємо декларацію, яка є майже на всіх митних переходах в Закарпатській області. Дуже коротенько заповняється ця декларація, в якій є прізвище, ім'я по батькові декларанта, який переміщає гуманітарний груз, прізвище водія, марка машини, відправника і отримувача, і пункт пропуску. Тобто ви заповняєте форму, даєте опис товару і пишете кінечного отримувача даної гуманітарної допомоги. Керівництво області нові правила вже обговорило із представниками благодійних організацій. Запевняють, нова система працює напрочуд швидко. І від сьогодні працюватиме додатковий кол-центр, через який спеціалісти допомагатимуть заповнювати потрібні документи. Кому треба, хто не вміє або хто не знає, ці зразу документи на заповненого заявника будуть на митниці розпечатані, вручені водію, якщо вони не зможуть заповнити, і вони зможуть ці товари швидко переміщати туди, куди їх найбільш необхідно. Наша задача на сьогодні першочергова – це забезпечити передову, там, де є наші військові, там, де є громадяни, які зараз страждають від військової агресії. Друга черга – вже забезпечити тут переселенців і всіх, хто має таку допомогу отримати. Є склади, куди направляються, ці в нас розміщені по області, по Україні, так що будемо працювати у такому посиленому режимі. Спеціально підготовлені люди працюють і на митних постах. Посилено працюють і правоохоронці. В посиленому режимі працюють всі правоохоронні органи. Ну, я не думаю, що це відповідає якійсь дійсності, але ми ведемо повністю контроль, щоб не було ніякого мародерства, щоб не було ніякого зловживання цими гуманітарними грузами. І просимо все населення віднестися до того дуже толерантно. Гуманітарна допомога в область надходить щодня. Та в Ужгороді вона довго не затримується. Їде в області, де вона наразі найбільш потрібна. Наразі в попиті є медикаменти та їжа.